Сьогодні наша екологія засмічена пластиком, різного роду сміттям та текстильних відходів. Надати речам друге життя взялися активісти з Мукачева. Вже більше місяця на вулиці Миру функціонує пункт прийому одягу, де всі охочі можуть принести непотрібні їм елементи гардеробу, аби ті, хто потребує, могли бути забезпечені. Ну, найбільше приходять, як бачите, ми все пишемо, пенсіонери, складні життєві обставини. Іноді приходять і за АТО мужчини, багатодітних найбільше, скажімо так. Люди приносять, беруть, іноді буває таке, що більше візьмуть, чим приносять. Ну, приносять одяг, памперси, ігрушки, техніку, дехто приходить, предлагає, якщо треба, бідним сім'ям, ну, так, скажімо. Волонтери розповідають, що процедура приймання та видачі одягу проста. Для цього при собі потрібно мати документи, які засвідчують особу, та ті, що підтверджують стан багатодітності або ж пенсійне посвідчення. Приходять, повинні мати з собою паспорт, хто складні життєві обставини. Пенсіонери, звісно, пенсійне посвідчення, яке... Щоб ми бачили, чи є та людина пенсіонером. Багатодітні приносять свідоцтва діточок, свій паспорт або посвідчення, що вони є багатодітними, як це кажуть. Засновниця пункту прийому одягу пані Світлана каже, що за час його функціонування одягли більше 1000 сімей. Також зазначає, що за одну особу щомісяця можна взяти 5 кілограм одягу, незалежно від сезону. Let's Do It Україна вже декілька років. Це все українська організація. Вона є в 180 країнах світу. І в ній є дуже багато проєктів, які тим чи іншим способом впливають на екологію, покращують її. Тобто ми прибираємо. Зараз випустилися проєкт «Чисті пляжі разом», був екофестиваль в нас у місті. Також є таких 12 місць в Україні. У нас ми розробили пункту прийому вторинної сировини по всій Україні мапу, де люди можуть зайти, подивитися, де саме ці пункти прийому, номер телефона, графік роботи. Це один з пунктів прийому наших. Все за дякую. Засновниця – це я, благодійний фонд «Ціль щасливе дитинство». Ми вже функціонуємо декілька місяців. За декілька місяців ми роздали одяг більш ніж 10 тонн. Всі охочі можуть принести сюди речі, але через випадки крадіжок з контейнера його були вимушені прибрати. Ті люди, які хочуть принести речі, вони можуть кожного дня принести. У нас є контейнер, але, на жаль, він зараз забирається цього тижня. Тобто люди можуть принести вторинну сировину, тобто одяг або обув, побутову техніку, меблі і все, що посуд ми віддаємо сиротам, тому що через «Будуємо Україну разом» ми робимо їм ремонт. Як зазначає Світлана, найближчим часом в нашій області планується масштабна акція до залучення школярів до сортування сміття. Let's Do It Україна запускає в Закарпатській області проєкт School Recycling. Це насправді унікальний проєкт, який навчає школьників сортувати в школі. Всім відомо, що кожна третя родина має школяра в домі. Якщо не, а ті дві родини, які не мають, то або дідусь, бабуся, або сусіди школяра. А школярі завжди несуть своє домашнє завдання додому, і всі їх виконують. І ми сподіваємося, що так буде в Мукачівському ОТГ. Діти будуть навчатися сортувати в школі через програму School Recycling і також нести цю інформацію додому, і дома будуть кожен сортувати. Ми будемо максимально комфортно їм створювати умови. Також планують заохочувати учнів тим, що прибуток з відсортованої сировини вони зможуть розподілити по бажанню. Окрім фінансового бонусу, для школярів будуть організовуватися конкурси навіть на всеукраїнському рівні. Будуть різні програми, різні конкурси для дітей, які будуть змагатися або між в школі класи між собою, далі будуть між собою школи, а далі все на всеукраїнському рівні, і це буде дуже іти дітям задоволена. Волонтери ж у свою чергу закликають усіх долучитися до такого роду акцій, адже сортування сміття може зберегти чистою планету для наших дітей. Потрібно серйозно ставитися до питань екології та дбати про неї.